вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів і дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Особливі вітання прихильникам цієї передачі, а ще більше вітань хочеться передати учасникам нашої передачі. Адже за 23 роки існування передачі, уявляєте, скільки їх перебувало в нашій студії. Це люди розумні, чуйні, талановиті. І я їм дуже вдячна за те, що завдяки саме їм наша передача стала, я так сподіваюся, популярною. Новорічні свята, погодьтеся, це особливі свята. Це, так би мовити, такі родинні свята. Саме під час цих свят так прийнято, щоб було багато родичів, друзів, найближчих людей. І кожному з нас хочеться, щоб чимось здивувати своїх гостей, щоб в домі було якось ошатно, щоб якось незвично. І це має бути не тільки ялинка з якимись прикрасами. Зараз дуже модно прикрашати квартиру етнічною іграшкою. Якою самою, зараз ви дізнаєтеся від учасниці нашої передачі. І сподіваюся, що щось візьмете собі. Приємно вітати глядачів такої чудової програми «В колі домашніх турбот», особливо в ці чарівні дні, коли насправді трапляються дива. Особливо ми можемо і прийняти участь в цьому процесі, ми можемо самі почати творити дива. І це достатньо просто, тому що кожного разу, коли ми дістаємо свої валізки з якимись іграшками цікавими, з, можливо, сімейними, традиційними, які ми звикли прикрашати ялиночки, від того моменту і починається різдвяне диво. Що відбувається щороку? Та ми щось намагаємося якось прикрасити свою оселю, можливо, дещо традиційному, як ми звикли, яка є традиція в нашій сім'ї, а можливо, дещо ми намагаємося привнести нове. Так само відбувається і у майстринь, які створюють, наприклад, різдвяні, новорічні різні прикраси. Я вас хотіла би познайомити з такими чудовими творами, які поєднують з одного боку традиційні, з іншого боку сучасні тенденції в прикрашанні оселі і ялинки, а можливо навіть якихось певних композицій, як ми тут з вами бачимо, на Різдво. Поєднання традиції і сучасного – це те, чого прагне сучасна людина. Тому що, з одного боку, в буремні такі часи ми хочемо стояти міцно на ногах і триматися за традицію, за те, що було, за нашу сім'ю. І тому теж збираємося в родинному колі на такі свята, намагаємося приїжджати, де б ми не були, і разом зустрічати це чудове, чарівне свято. З іншого боку, ми сучасні люди, ми в певному русі знаходимося, ми рухаємося вперед, і тому нам цікаво щось нове, щось, можливо, навіть модне, як би дивно не звучало це по відношенню до традиційного свята. Тому тут варто сказати не тільки про те, що може, яким чином ми можемо підкреслити традицію, і закріпити якісь такі традиційні речі стосовно цих свят, закріпити, знову ж таки, якісь сімейні важливі речі, ще собі нагадати, як ми любимо один одного і як нам добре разом в сімейному колі. Текстильна іграшка – це традиційна українська іграшка. Вона зазвичай шилася з простих тканин, які лишалися, наприклад, від сорочок, якісь фрагменти. Вирізалася певна форма, наприклад, різдвяної зірочки, або півничка, або хатиночки.
фарбувалися фарбами, які існували, і знову ж таки створювалися і такі абстрактні, можливо, малюночки, які пов'язані з символікою різдвяною, да, різдвяна зірка, або знову ж таки пов'язані з сюжетами, які відбуваються традиційно, да, і повторюються, ми їх пригадуємо щороку, пов'язані із Різдвом. Ось ця серія, вона неймовірно яскрава, красива і затишна, вона називається «Від Романа до Йордана», тому що з 1 грудня починається якраз ось ця череда святкових днів. Від 1 грудня до 19 січня вважається, що переважно раніше люди звільнялися від різних турбот, які були протягом року, і починали потрошечку відпочивати і більше займатися такими підсумками, що ж відбулося за той рік, що вони прожили, що вони працювали, які здобутки вони мали. І тому намагалися максимально ошатно нарядити свій будинок. Ось ця серія зірочок, вона знову ж таки всім нам, які іноді буваємо не дуже близькі до якихось традицій, може нагадати. А особливо це корисно нашим дітям, які, на щастя, стали, можливо, більш патріотичними і більш цікавляться вже чимось таким справді українським і національним. Нагадати, що це за такі свята відбуваються з 1 грудня до 19 січня. І ось, наприклад, отака зірочка, це якраз всі знають, що дівчата починають гадати на Андрія. І ось ми маємо таку зірочку, де зображені дівчата з дзеркальцем, і вони гадають на Андрія. Або потім приходить, ясно, що дуже очікуваний для всіх Миколай. І він з такою торбою, і він такий радісний, і ясно, що він різочок не несе, він несе щось дуже добре і приємне дітям. І теж, що приємно в таких іграшках, якщо ви захочете їх собі або придбати, або власноруч створити, то теж, знову ж таки, односторонньо не варто її робити. Варто, можливо, десь зобразити якийсь там образ цікавий, різдвяний, а з іншого боку теж яскравими фарбами, акриловими переважно, з блискітками. В даному випадку тут італійські фарбники використовуються. Можна зобразити якісь орнаменти, які вам будуть до вподоби. Покласти можна це все в якусь коробку красиву, сіно, і вже навіть до того, як ви ці іграшки повісите, наприклад, або на ялиночку в певному, в якомусь такому порядку, який вам буде подобатись, або, наприклад, на такий різдвяний віночок, вони вже почнуть прикрашати вашу оселі, вже починати творити певні дива. Знову ж таки, якщо ми говоримо про сьогодення, ялинка, можливо, теж не в кожному будинку на сьогодні з'являється. Тому досить часто використовують таку ідею композицій. В кожному будинку є свічечка якась, в даному випадку у нас є така дерев'яна з натуральної карпатської сосни. Ви можете поставити всередину свічечку, навколо зробити віночочок з гілочок, або ялинки, або сосни, або смереки, кому що до вподоби. А можливо, хтось підтримує екологічні тенденції і не зовсім хоче щось, можливо, там рубати якусь ялинку або підтримувати це. І тоді можна, насправді, дуже гарні є штучні ялиночки. Теж українські виробники, суми такі виробляють, причудові ялиночки, подібні на справжні. А запах Різдва все одно у вас буде, тому що у вас будуть причудові страви і різні мандаринки, і, знову ж таки, страви з вашої печі, вони все одно привнесуть аромати свят. До декору ми бачимо, що тут варіантів є дуже багато. Тернопільські майстрині просто пропонують свій погляд на це. І ясно, що багато що ми можемо зробити це і власноруч. Проте, можливо, варто іноді поділитися якимось досвідом наших західних сусідів.
Вони, майстрині Кузи Дерези, вони підняли дуже багато архівної інформації, за фотографіями працювали переважно і роздивлялися, яким чином і в сільських оселях, і в містечках, і в забанськими різними маєтками вони спостерігали за фотографіями, яким чином святкувалося Різдво в Україні. І ось, наприклад, теж дуже цікава ідея в них з'явилася – зробити текстильну вірхівку. Це теж достатньо просто, тобто тут навіть не треба багато що пояснювати, але ідея, вона лежить на поверхні, разом з тим вона неймовірно ефектно виглядає і освіжає, і привносить певну таку традиційний настрій, да, такий більш український, до вашої оселі, як для прикрашання ялиночки, верхівочка. Весь час, да, хтось там шукає в своїх валізках, чи є верхівка, чи вона розбилася, чи ні. Тут всі іграшки теж в різних технологіях, і дерев'яні, і текстильні, і скульптурні. Всі ці іграшки, вони не б'ються. Тому теж треба дбати, можливо, про настрій своїх дітей теж, щоб вони не переживали, що от з дитинства всі пам'ятають цей переляк, коли береш того, тую кулечку красиву, і думаєш, господи, тільки б її не розбити, да? Тільки б вона гарно повисла, і та гілочка потім не нахилилася, вона з неї не втікла, та кулька. І тому якраз от, в кого взагалі менші діти ще, дуже раджу жінкам подбати про цей загальний настрій, да, щоб не було плачу в хаті. Дійсно подумати, можливо, такі текстильні речі, вони можуть прикрасити не менше, можливо, і краще вашу оселю. Тому ось такі речі можуть бути. Дуже, знову ж таки, це не українська істотка мавпа, але дійсно в зоопарках вона є. І мавпа-веселунка – це така якась, да, дуже радує наших діток. І тому ось українські майстрині теж тернопільські вигадали отакі українську нашу версію такої мавпочки кавованої. Це з тканини зроблена, кавою просотана, такими ароматами, які використовуються для створення морозива. А якраз майстрині тернопільські використовуються для іграшок, для того, щоб іграшки пахли гарно. Тому загально теж ви бачите, що викройка достатньо проста, якщо подивитися, да, стилізована така фігурочка мавпочки. Але разом з тим, разом з дітьми ви можете це зробити. Всередині може бути синтепон, а може бути гречане лушпиння. І що вам дуже раджу зробити, тому що вони такі важкенькі, і вони такі, можливо, ну, гарніше будуть виглядати або на ялинці, або на віночку різдвяну. Створена іграшка за такою стародавньою технологією, яка трохи відрізняється від пап'є-маше. Робиться така суміш із паперу, із гречаного лушпиння, із тирси. Трохи додається клею і випікається, наче дійсно пиріжки в печі. Потім майстрині її обточують і розписують. Знову ж таки, одна з таких тенденцій актуальних цього року, теж говорять, що, можливо, варто замінити дощик такий характерний, да, і традиційний, на стрічечки. Подивіться, як ефектно вони можуть прикрашати композиції. От такі стрічечки, які можна купити в магазині, можна купити на базарі, там достатньо вони недорогі, але вони достатньо по-новітньому якось починають нам створювати образ Різдва. Саме шовкоми стрічками, на колір, який вам подобається, на, можливо, якісь там кольори, які є модними на цей сезон, а можливо, якісь традиційні, да, золото, беж і червоний, можна дуже гарно прикрасити і ялиночку, і композицію, і просто в домі зробити, можливо, якісь цікаві твори, пов'язані з таким чудовим святом дивовижним, як Різдво. В принципі, з одного боку, можна собі знайти якісь до душі форми достатньо традиційні, як то різні там хатинки, півнички, місяці, коники дуже актуальні, тобто такі етнотенденції.
етно і екологічні тенденції, вони дуже актуальні. А екологічність – це вона поряд з нами. І коли ми беремо натуральну тканину, з нею робимо якийсь виріб і насправді його просотуємо своїм гарним настроєм і своїми враженнями, да, від того, яким яскравим і красивим може бути життя. Тому насправді все дуже просто і всі ці тенденції, про які багато і говорили, і будуть говорити, вони поряд з нами, і ми можемо їх творити своїми руками. Для нас всіх дуже важливо і на ці свята, і щодня пам'ятати, що насправді все потрібне в нас є, в нашому серці, в нашій душі, в нашій впевненості щодень. Я просто вам дуже хочу побажати, щоб ви пам'ятали, що насправді ви набагато більш багатші, ніж собі думаєте, тому що у вас є і душа, і діти, і сім'я, і дуже гарна країна насправді. Нехай навіть в неї можливо тимчасові проблеми. Але ж ми з вами можемо, да, прикрасити своє щодення, свої свята, абсолютно перетворити якісь, можливо, сірі якісь там будні, сіре сприйняття життя на абсолютно святкове і на абсолютно енергійне і таке, що нас буде вести до нових звершень і до нових приємних зустрічей. Господар зі старшим сином вносять до хати дідух, символ урожаю, добробуту, багатства, оберіг роду. Діти прикрашають різдвяну ялинку іграшками, цукерками, горішками. На накритий святковим обрусом стіл кладуть різдвяний калач на згадку про те, як новонароджений Ісус – хліб життя – лежав у яслах. По кутках столу розкладають часник, аби цілий рік у родині всі були здоровими. Головку маку, щоб добра було, як зерняток. І волоські горіхи, щоб так любилися, що навіть горішком ділилися. Головна окраса різдвяної вечері – куття. Пшениця – ознака достатку і родючості. Мак – символізує безкінечну Божу ласку. Мед – чистоту Божого Слова. За традицією, стіл прикрашають 12 пісних страв. Куття, узвар, голубці, борщі з вушками, вареники, пиріжки, пампушки та ще чимало різних смаколиків. Коли на небі з'явиться перша зірка, розпочинають святу вечерю. Першим за стіл сідає господар дому. За ним уся сім'я. Найстарша у родині жінка запалює різдвяну свічу, яка символізує Вифлеємську зірку. А найстарший чоловік читає молитву. Поблагослови, Господи Боже, нас і ці дари, які з Твоєї доброти будемо споживати. Навчи нас ділитися хлібом та добром з кожною людиною через Христа, Господа нашого. Відтак господар зичить здоров'я і щастя своїй родині та бажає усім дочекатись наступного Різдва. Ну, якщо в нашій передачі є рубрика «Смачного», то нам теж так хочеться чимось вас пригостити. Ми перебрали в пам'яті тисячі рецептів, які давали
наші телеглядачі для передачі. І, здається, один знайшли. Я вас хочу угостити салатом, який я придумала для свого любимого мужа. Так і називається «Для любимого мужа». Три крупных перца, я их нарезала кубиками. Три больших огурца тоже кубиками. Грамм 200-300 голландского сыра, такого твердого, тоже кубиками. Грудинка копченая, тоже грамм 200-300 кубиками. Яйца крупно нарезанные, 3 яйца. Мне нужен арахис, грамм 100. Также сухарики с чесноком желательно, грамм 100. И 3 больших помидора. Желательно желтых, а не слаженных. И мы эти все ингредиенты смешиваем. Горчица, желательно острая. Ну, получается 2-3 чайных ложки. Лимонный сок. Это с бутылочки получается где-то пол бутылочки. Если брать лимон, то 2-3 лимона у меня вообще получалось. И оливковое масло. Ни соль, ни перец, а больше ничего не добавляем. Все, теперь поливаем наш салат. Лимонный сок, он, допустим, со всех остальных овощей тоже выпускает сок. То есть будет еще дополнительный сок. Все, и теперь зальем вилку, чтобы он все нам красиво, аккуратно перемешал. На цьому наша передача закінчена. Я би дуже вас просила, щоб ви не тільки ділилися враженням від передачі, а й взяли участь в ній. Всі, хто відчуває, що він може поділитися якимось гарним рецептом чи якоюсь цікавою стравою, будь ласка, зателефонуйте за номером, який ви зараз бачите на телеекрані. І ви або ваші друзі, рідні, знайомі будуть учасниками передачі. Я буду дуже чекати на ваш дзвінок.